Отже, чим особливий місяць Рамадан? Воістину в раю є кімнати. Зовнішні стіни ці будуть проглядатися зсередини, тобто можна побачити їх зсередини. А внутрішні зовні. Це такі особливі кімнати в раю. Для кого вони? І відомо, що Джибріль, алейхіссалям, кожен рік на протязі 23 років приходив до посланця Аллаха. І саме в місяць Рамадан. В прямому значенні зачиняються двері і сковуються дьявол. А деякі з вчених кажуть, місяць Рамадан – це місяць откровення, місяць Курану, місяць Євангелія, Тори навіть. Є дуже дивовижний випадок, коли однажды прийшов Джибріль до посланця Аллаха і сказав: дорогі віруючі, сьогодні ми проводимо завершальний джума намаз перед настанням місяця Рамадан. Рамадан. Наступний джума намаз вже буде, іншаллах, по волі Всевишнього, якщо ми його застанемо, в місяці Рамадан. І ми вже з вами на попередніх хутбах говорили про ставлення пророка мир йому, саллаллаху алейхи ва саллям, до місяця Шаабан і підготовки до місяця Рамадан. Ми наводили такі цікаві образи, що місяць Шаабан подібний до основних воріт, що ведуть до дверей Рамадану. Раджаб – це місяць благодатних вітрів, Шаабан – місяць благодатних хмар, а Рамадан – місяць благодатного дощу. Отже, сьогодні ми поговоримо з вами про особливості, фадаіль Рамадан. Отже, чим особливий місяць Рамадан? Рамадан, дорогі віруючі, це той місяць, коли джерела зла обмежені, перекриті, а джерела добра відкриті. З цього приводу посланець Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, каже: «Хада шахрун Рамадан, хада шахру Рамадан джаакум, туфтаху фіхі абвабу джанна, وتغلق فيه أبواب النار وتسلسل فيه الشياطين». Отже, місяць Рамадан прийшов до вас, в ньому двері рая відчиняються, двері ада, вогню зачиняються і сковуються в ньому дияволи. І це проявляється вже, дорогі віруючі, з першої ночі, а день, згідно ісламського календарю, він настає з початку ночі. Також посланець Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, каже: «Іза кана аввалу лейлатин мін шахрі Рамадан, суффидат аш-шаятин». Коли наступає перша ніч місяця Рамадан, то сковуються дьяволи, і непокірливі джини, ва марадатуль джин, وَغُلِّقَتْ أَبْوَابُ النَّارِ. І зачиняються двері ада. І жодна з цих дверей не відчиняється. І відчиняються двері раю. І жодна з них не зачиняється. وَيُنَادِ مُنَادٍ كُلَّ لَيْلَةٍ. І кожну ніч глашатай виголошує, волає, каже: «Я ба'і аль-хейр, я багі аль-хейр». О той, хто хоче творити добро. Акбіль. Іди, поспішай, звершуй. «Ва багі аш-шар». О той, хто хоче творити зло. Аксир. Утримай себе, не роби цього. «Валілляхі утақа'у мінан-нар, ва заліка кулля лейла». І у Аллаха субханаху ва та'аля кожну ніч є те, кого він звільняє від аду. Що означає двері раю відчиняються, ворота пекла зачиняються, сковуються дьяволи? Деякі з вчених кажуть, що це може означати мати пряме значення. Тобто в прямому значенні зачиняються двері і сковуються дьяволи. А деякі з вчених кажуть, такі як Аль-Каді, каже, це може і значити і переносне значення мати. Мається на увазі, що Аллах субхану ва та'аля надає можливість кожної душі робити більш благі справи.
І в Рамадан це такий час, коли кожна душа відчуває, навіть та душа, яка, не дай Аллах, робить гріхи, да, вона утримується від цього всього. Рамадан, дорогі віруючі, це місяць очищення. І з цього приводу посланець Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, каже: «Ас-салавату л-хамс валь-джум'a іля л-джум'a, в Рамадан іля Рамадан, мукаффарат ма бейнахун іза джтунібат аль-кабаїр». 5 намазів, 5 молитов. Від джума намазу до джума намазу. Від Рамадану до наступного Рамадану. Мукаффарат. Вони все це, всі ці поклоніння, все це поклоніння, вони спокутують гріхи, які були вчинені між ними. Але є одна умова. «Іза джтунібат аль-кабаїр», якщо не були вчинені тяжкі гріхи. Рамадан, дорогі віруючі, це місяць прощення. Як вже було сказано в минулому хадісі. І в багатьох інших хадісах, де посланець Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, підкреслює і каже: у кожну з ночей цього місяця в Аллаха є звільнення від огню. Хадіс приводить імам Ахмад. Також імам Аль-Баззар наводить, сказав посланець Аллаха, мир йому, що Аллах, благословенний Він і піднесений, звільняє людей від вогню кожного дня і кожної ночі Рамадану. І у кожного мусульманина кожного дня і кожної ночі Рамадану є благання, дуа, яке приймається. І навпаки, є дуже дивовижний випадок, коли однажды прийшов Джибріл, алейхіссалям, до посланця Аллаха. Сподвижники цього дійсно не бачать, да? Вони тільки чують, як посланець Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, каже: амін, амін, амін. Тобто нікого поруч нема, ніхто з ним не розмовляє, ніхто його нічого не питає, а він каже: амін, амін, амін. А вони питають його: що це, посланець Аллаха? Амін – це до чого? Чому ти кажеш амін? І він пояснює, каже: атані Джибріл. І до мене прийшов Джибріл, алейхіссалям. Факал, і сказав: من ذكرت عنده فلم يصلي عليك فدخل النار فأبعده الله. فقلت амін. Той, при кому ти був упомянутий, твоє ім'я було упомянуто, і він не произнес салават на тебе, тобто не помолився о благословенні за тебе, да? Не сказав саллаллаху алейхи ва саллям. Фадахаля нар, той війде в вогонь. Фаабадаху Аллах, і Аллах його віддалить від своєї милості. І Джибріль сказав амін. І посланець Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, повторив за ним, сказав амін. І потім Джибріль сказав: «Ваман адрака ахада валідейхі фадахаля нар фаабадаху Аллах факульт амін». Той, хто застав одного з батьків, і в кінці кінців війшов в пекло, в ад, фаабадаху Аллах, і Аллах його віддалив. Факульт амін. Тобто Джибріль сказав амін, і посланець Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, сказав амін. І далі останнє. وَمَنْ أَدْرَكَ رَمَضَانَ فَلَمْ يُغْفَرْ لَهُ فَأَبْعَدَهُ اللَّهُ فَقُلْتْ آمین. Той, хто застав місяць Рамадан, і не було йому прощення, тобто він не зробив, не використав цю можливість, він не отримав прощення Аллаха. فَأَبْعَدَهُ اللَّهُ فَدَخَلَ النَّارَ. І Аллах віддалив його. І тоді посланець Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, сказав амінь. Дорогі віруючі, місяць Рамадан – це місяць откровення, місяць Курану, місяць інших всіх писань, місяць Євангелія, і Тори навіть. І про це згадується в хадісі, де
Посланець Аллаха ﷺ каже, Рамадан є місяцем, під час якого було зіслано Коран. Це аят. Шахру Рамадан, аллазі унзила фіхі л-Кур'ан, гудан ліннас, ва баййинатин мінал гуда вал фуркан. Фаман шахіда мінкум аш-шахр іля ахір ал-ая. Рамадан є місяцем, під час якого було зіслано Коран. Прямий шлях для людей, ясні знамення прямого шляху та розрізнення. Коли для когось із вас настане цей місяць, то нехай він проводить його у пості. А якщо він захворіє чи буде в дорозі, то нехай постить таку ж кількість днів у інший час. Аллах бажає вам полегшення, а не утруднення. Доводьте ж до кінця дні посту і звеличуйте Аллаха за те, що Він вказав для вас прямий шлях. Можливо, ви будете вдячні. І також посланець Аллаха ﷺ казав, і це наводить імам Ахмад фі муснадіхі, хадіс «Унзилат сухуфу Ібрагім, алейхіссалям, фі аввалі лейлаті мін Рамадан». Сувоє Ібрагіма, свідки Ібрагіма, алейхіссалям, були зіслані в першу ніч Рамадану. Тора після закінчення 6 днів Рамадану. Сіттен мадад мін Рамадан. А Коран після закінчення 24 днів Рамадану. Рамадан, дорогі віруючі, це місяць, в якому є Еверест. Кульмінація благих справ, я так скажу. Ніч приречення або ніч величі, як інший переклад. Да? І з цього приводу є окрема сура, дуже невеличка, всі ви її знаєте, де Аллах Субхану ва Тааля каже «Інна анзальнаху фі лейлатил қадр». Воістину зіслали ми його в ніч величності. А звідки тобі знати, що таке ніч величності? Ніч величності краще за 1000 місяців. За 1000 місяців, дорогі віруючі, сходять під час неї ангели і дух з дозволу Господу, щоб виконати всі накази. Вона є мирною до настання зорі. Що мається на увазі, коли кажеться, що краще, ніж 1000 місяців? Мається на увазі будь-яка добра справа, поклоніння чи будь-яка інша справа. Вона, нібито ти її звершив 1000 місяців. І порахуйте, скільки це виходить. Дорогі віруючі, Рамадан – це місяць, коли душа отримує спокій. Це місяць додаткових поклонінь через салату таравіх. Через намаз таравіх. Таравіх мін ат-тирвах, мін равваха юраввих. Знаходити спокій. Спокій для душі. Насправді поклоніння – це спокій для душі. Як казав посланець Аллаха Білялю. Арихна біга я Біляль, коли настав час намазу, він казав Арихна біга я Біляль. То скажи, азан, дай спокій нашій душі. І також посланець Аллаха з цього приводу казав «Мен қама Рамадан іманен ва ихтисабан, гуфіра лаху ма тақаддама мін занбі». Тому, хто вистоював Рамадан у молитві, з вірою і надією, будуть прощені всі його минулі гріхи. Мається на увазі мелкі гріхи, малі гріхи, не тяжкі. Дорогі віруючі, Рамадан – це місяць. Місяць откровення, як це було казано. Місяць читання Корану. І відомо, що Джибріл, алейхіссалям, кожен рік на протязі 23 років приходив до посланця Аллаха. І саме в місяць Рамадан він повторював все, що було зіслано йому. Тобто все за цей період, що було зіслано. А в останній рік Джибріль, алейхіссалям, прийшов і повторив з ним двічі. І це була ознака того, що місія посланця Аллаха завершилась. І це окремий випадок, але зараз не про нього. Зараз про те, що саме в місяць Рамадан,
саме Джибріїль, алейхіссалям, приходив до посланця Аллаха, саллаллаху, і вони читали все, повторювали разом з Джибріїлем, алейхіссалям, весь Коран. Тобто, кожному мусульманину, кожній мусульманці треба прагнути цього, прагнути до того, щоб звершити хатмуль Коран, прочитати Коран, а прочитати його з осмисленням, переосмисленням свого досвіду, своїх помилок і так далі і тому подібне. І деякі вчені навіть кажуть, тому що приходив Джибріль, і вони разом повторювали, казали, навіть бажаним є колективне читання, коли один читає, другий слухає. Навіть таке. Рамадан, дорогі віруючі, це місяць глибокого поклоніння. Це місяць і'тикафу. І відомо, і про це каже Аїша, ради Аллаху анха, що посланиця Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, кана я'такіфу аль-ашр аль-авахир. Останні 10 днів Рамадану, останню декаду посланиця Аллаха проводив в мечеті, звершив і'тикаф. І після його смерті, це він робив до самої смерті, а після його смерті це за ним повторювали його жінки, робили його жінки. Також відомо, що до цього, це був останній період його життя, і до цього посланиця Аллаха робив і'тикаф і всередині Рамадану. Тобто, чому він так робив? Ті хадіси, ті ріваяти, які є, вони вказують на те, що посланиця Аллаха шукав саме місяць, саму ніч приречення, Лейлатуль Кадр. Тому він робив це всередині, шукав. А потім вже він залишився на останніх 10 днів і казав тахарруга, да? Шукайте цю ніч приречення останні 10 днів. Воістину, день Джума, дорогі віруючі, є такий момент, коли Аллах Субханаху ва Та'аля приймає наші молитви, благання. І я прошу Всевишнього Аллаха, щоб ми застали цей момент. Фастагфіруллах лі ва лакум. Воістину, вся хвала та слава належить лише тільки одному Аллаху. Кого Аллах наставить на істинний шлях, ніхто вже не веде в оману. Кого Аллах веде в оману, ніхто вже не наставить на істинний шлях. Я свідчу, що немає Бога, крім одного Аллаха. Я свідчу, що Мухаммад його раб та посланець, амма ба'д, після. І так, дорогі віруючі, сьогодні ми говорили з вами про особливості місяця Рамадан. Ан фадаіль шахрі Рамадан, тому що він от настане. Він поруч з нами. Дорогі віруючі, з цього, що я вам вже перерахував, я роблю один висновок, що Рамадан – це шлях, це такий шлях до Господа світів. Це така магістраль, широка магістраль. Як ти попадеш в цю магістраль і будеш йти по цій магістралі, вона точно наведе, точно приведе, точно наближить тебе до Всевишнього Аллаха Субхану ва Та'аля. Так, зараз іде війна, і війна продовжується. І ніхто не забуває про війну. І ми пам'ятаємо про внесок наших воїнів на передовій. Якщо б не вони, і зараз цього всього б не було. І навіть з цього приводу, в цьому контексті, я підкреслюю, скажу, що Рамадан – це місяць стійкості, місяць терпіння та перемог. І ми з історії знаємо, скільки маарік, газават, скільки битв було в місяць Рамадан, скільки відкриття, фатх, футухат було в місяць Рамадан. Мабуть, хтось не знає. Битва при Бедрі, перша битва, місяць Рамадан, перша битва. Або відкриття Мекки, місяць Рамадан. Ма'ракатуль Кадісія, місяць Рамадан і так далі. Їх багато. Відкрийте історію та почитайте. Тобто я до того, що війна або не війна. Рамадан є. І Рамадан – це можливість. Для всіх, для кожного
І я б сказав, навіть особливо, коли йде війна. Рамадан – це місяць щедрості, місяць милостині. І відомо, що посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, він був найщедрішою людиною. Але саме в місяць Рамадан він був ще більше щедрим, як це згадується в хадисі, в ріваяті, ніж повільний вітер. Також посланець Аллаха з цього приводу казав: той, хто нагодував того, хто постився, отримає нагороду, подібну й до його нагороди. При цьому нагорода того, хто постився, не зменшиться. І також посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, казав: Аллах проявляє свою милість до тих своїх рабів, які проявляють милість до тварин Всевишнього. Рамадан, як я вже казав, дорогі віруючі, це місяць особливих можливостей. Пам'ятайте про це. І є дуже такий цікавий хадіс. Він напряму не стосується Рамадану, але все, що згадується в цьому хадісі, добрі справи, вони так чи інакше можуть об'єднатися саме в місяць Рамадана. Слухайте уважно. Посланець Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, каже: «Інна філ джаннаті гурафан». Воістину в раю є кімнати. Юра зухуруга мін бутуніга. Зовнішні стіни ці будуть проглядатися зсередини. Тобто можна побачити їх зсередини. А внутрішні ззовні – це такі особливі кімнати в раю. І сподвижники запитали: для кого вони, о посланець Аллаха? На що він сказав? На що він відповів? قال لمن طيب الكلام وأطعم الطعام وأدام الصيام وصلى بالليل والناس نيام. Для тих, хто вимовляв благе, говорив тільки благе. Для тих, хто годував людей. Для тих, хто довго постився, довго постив. І для тих, хто молився тоді, коли люди сплять. І подивитися на всі ці благі справи. Коли вони можуть об'єднатися? Да, вони і в звичайні дні можна об'єднати їх, але саме в місяць Рамадан вони об'єднуються. Чому? Тому що є іфтари. Чому? Тому що є салату таравія. Чому? Тому що є піст і так далі, і тому подібне. Дорогі брати, нехай кожен з нас поміркує над цим, над цим особливим часом, над тим особливим місяцем, який ми от-от зійдемо, да? Який от-от почнеться. Хай кожен з нас поставить собі особистий якийсь план. Тому що у кожного з нас є свій ступінь, да? Якби свій левел там. Хтось знає один джуз, когось іман такий, да? Хтось там звик, хтось, мабуть, 8 місяць Шаабан там постився, хтось не постився. Тобто, хтось знає там 3 джузи, хто взагалі не знає, не вміє читати Коран. І такі навіть є серед нас, до речі. Хай він поставиться якоюсь ціллю, для себе. От місяць Рамадан я досягну цього. І для своєї сім'ї. Хай він поставить особливу таку якусь ціль і досягає її. Тому що це особливий місяць. Важливо, щоб ми в цей місяць були не такими, як звичайний місяць. Розумієте? Тому що якщо ми не заслужимо, да, прощення Аллаха, то ми підпадаємо під дуа посланця Аллаха. Про яке я вже згадав. Коли він прийшов, після нього Джибріїль
А після нього посланець Аллаха сказав амінь, амінь, амінь. Я прошу Всевишнього Аллаха, щоб він нам надав можливість застати цей місяць. Я прошу Всевишнього Аллаха, щоб ми провели достойно цей місяць.